Леся Сайковська – майстриня обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя», учасниця обласних фестивалів, оглядів, виставок та свят народної творчості, завідуюча організаційно-масовим відділом та керівниця дитячого гуртка декоративно-ушиткового мистецтва міської станції юних техніків. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Сьогодні будемо говорити про вашу першу персональну виставку. І не лише про персональну виставку, а й безпосередньо про петриківський розпис. Зокрема, наскільки вправно миколаївські митці володіють петриківським розписом? Як давно ви малюєте? Та я знаю, що у вас багато своїх учнів, які зараз малюють, і досить таки вже на високому рівні. Ну, малюю я вже багато років, але активізувалася я завдяки творчому об'єднанню «Прибужжя» і голові творчого об'єднання «Прибужжя» Валентині Кривцовій, яка намагається нас залучати до багатьох виставок, різних заходів, спонукає працювати, так, тому що ми працюємо, у нас є родини, діти, і не завжди знаходиться такий час, щоб сісти і працювати саме над декоративним розписом, над роботами такими. Коли ви зацікавилися петриківським розписом, хто у вас привів цю любов до такого малювання? Любов до такого малювання привила мені моя дітка, Коркішко Олена Петрівна. Вона мене навчила основам петриківського розпису. І вже через декілька років я почала сама вже займатися і розвивати, як я хочу, як я вмію. Звичайно, зараз дуже багато в соціальних мережах можна ознайомитися з різними техніками і з майстрами петриківського розпису, саме з того регіону. Але, як я бачу, зараз петриківський розпис, він на всій території України панує, є майстри в різних областях нашої країни, тому це таке, не завжди саме такий розпис автентичний, який він є в Петриківці, але так, він вже сучасний, і кожен митець докладає свою якусь частинку душі, своєї майстерності, і в кожного є вже такий свій почерк, і можна впізнати по роботах, чия це робота, якого майстра. Де можна використати свої вміння, що можна розписувати? Тому що, наскільки я знаю, з самого початку петриківський розпис виник як розмальовування стін. Так, зараз у нас живописні картини вже бачимо. Так. В дуже багатьох сферах можна займатися, виконувати петриківський розпис. Це і сувенірні різноманітні вироби, це також і розпис стін, тому що це популярно, якщо потрібно саме в такому народному стилі оформити інтер'єр, петриківський розпис буде дуже влучний саме в такому інтер'єрі. Також при оформленні різноманітних виробів, і на одязі, і на сумках, і хтось розписує куртки, і хтось розписує навіть взуття. Тому дуже багато сфер, і майстри використовують це нові такі можливості сучасного життя. Чи важливо те, з якими думками ти сідаєш за роботу? Я знаю, що взагалі творчість вона заспокоює, так, допомагає зібратися, от в даному випадку? Потрібно настроїтися зазвичай, якщо в тебе немає настроїтися, що ти зараз сідаєш, не маєш намалювати, зробити? Треба настроїтися на творчість, тому що якщо в тебе думки не про творчість, а про щось таке інше, то, можливо, не все так вийде, як ти хочеш зробити. Але я хочу вам сказати, якщо починаєш, і навіть в тебе немає настрою, але з якимось часом вже тебе ця творчість затягує, і вже думки про інші якісь там проблеми чи ще щось відступають, і ти, як медитація, мабуть, ти входиш туди і малюєш. Головне – спинитися вчасно. Ви викладаєте в міській станції юних техніків. З якого віку можна долучити, познайомити дитину з такою технікою виконання? Можна долучити та познайомити з дуже маленького віку, тому що є такий розділ
зробив в Петриківському розпису як пальчиковий розпис. І тобто маленькі, це ще й розвиває моторику, так? Так, маленькі дітки можуть спробувати цю техніку, тому що ну, там дуже багато технічних таких особливостей, особливі пензлі, і ну, треба вміти робити оцей мазок перехідний, коли два кольори змішуються вже на папері. Але пальчиками можна робити з дітками і трьох, і чотири, ну такі невеличкі роботи. Більш вже дорослі діти, вони вже можуть взяти пензель в руки і спробувати саме оці мазочки петриківські, примакування різноманітні. Але тобто з маленького віку можна спробувати. Чому я запитала? Тому що неодноразово Леся Сайковська у нас була в нашій ранковій студії. До речі, майстер-клас ви можете також знайти безпосередньо в Ютубі, подивитися, долучитися. І як мені, новачку, здалося, що все ж таки з першого разу, ну не завжди виходить. Потрібно все ж таки, щоб, якщо даєте цю роботу дитині, то обов'язково потрібно біля тої дитини бути, ну, так? Звичайно, звичайно, тому що дитина буде в фарбі і все навкруги буде в фарбі. Але в будь-якому разі буде багато гарних позитивних емоцій. Ще хотілося б запитати, чи буде на відкритті виставки майстер-клас? Буде? Так, так. А якщо буде, то що з собою потрібно брати? Потрібно брати пензлики? Ні, там все буде. Тобто ті, хто прийдуть на відкриття виставки 6 лютого о 13-й годині до нашого обласного музею краєзнавчого, зможуть спробувати себе в петриківському розписі, і все ми предоставимо. І ще ми будемо робити таку велику мальовку. Ну, це такий секрет. Хто, хто захоче, той прийде це і побачить. Колективна робота, так? Так, щось таке цікаве буде. Що можна буде бачити, друзі, так прийти завісу, долучитися до колективної творчості. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Леся Сайковська, майстриня Народного творчого об'єднання «Прибужжя». Говорили ми про відкриття першої персональної виставки в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Ну і, звичайно, говорили про петриківський розпис безпосередньо у нас в Миколаїві, Миколаївській області. Ще раз вам дуже дякую. І вам дякую.